Російське міністерство закордонних справ здивоване наміром України ввести візи для громадян Російської Федерації. Та російські урядники не лише дивуються, але й перейшли до конкретних дій. Що сьогодні відбувалося на кордоні? Марія Малевська. Одразу кілька нововведень сьогодні на російсько-українському кордоні. Росія миттєво відреагувала на заяву українських урядників про введення візового режиму. І від 0 годин за Москвою перестала пропускати українські вантажівки з товаром на експорт. Ось тут на міжнародному пункті перепуску Гоптівка назад повернули близько 30 вантажівок. Решта стояли у черзі. Так тривало близько 12 годин. І вже десь о півдні, так само нічого не пояснюючи, російська сторона знову відновила рух і стала пускати до Росії українські вантажівки. На жаль, будь-яких коментарів російська сторона не надавала. Тимчасове обмеження, яке мало місце, стосувалось будь-яких товарів українського виробництва, які переміщувались транспортними засобами української реєстрації. Вже надвечір ми отримали інформацію про ще одне нововведення. Від 18:00 закриваються усі, крім двох, місцеві пункти перепуску. Це пункти, де мають право перетинати кордон люди з пропискою в прикордонних районах. Причому стосується це нововведення одразу трьох областей України – Харківщини, Луганщини та Сумщини, проте в місцях, де вони межують з Воронезькою і Білгородською областями Росії. Це пункт перепуску Журавлівка, один з двох, який ще працює. Це останні автівки, які перетинають тут кордон. Вже за кілька годин автомобілістам, що звикли користуватися цим пунктом перепуску, доведеться долати крюк принаймні кількадесят кілометрів. Тепер будуть в місцевих пунктах пропуску здійснюватися, мають право тільки пішохідним проходити в пункті пропуску Журавлівка, а в пункті пропуску Олександрівка, це також Харківському прикордонному загоні, здійснюється в пішому порядку пропуск, а також рейсові автобуси будуть пропускатись. Скільки саме триватиме заборона, українські прикордонники не знають. Кажуть, цими днями отримують нові накази чи не щогодини. Тож спрогнозувати ситуацію далі наразі не можуть. Марія Малевська, Олександр Бринза, Харківщина, програма «Вікна» СТБ.